3 роки тому його ледь не вбили. Утім, досі ніхто не покараний. Команда стоп-корупції виходить під главк МВС столиці. Після цього замаху, який стався в такому закладі, який називається Робін Гуд, ніхто не був покараний. Активістів запрошує начальник слідчого управління поліції Києва. Ми вирішили передати привіт від Робін Гуда. Ну, вони застосовували холодну зброю, ножі. Цей слідчий Олександр Сергійович Цьопич сказав, що я буду перекваліфіковувати на 121-ту. Питання з процесуальним керівником вже вирішено, і ви нічого не доб'єтесь, бо це вирішено вже на горі. Ми зараз зараз пробеседуємо з Цьопичем, і з слідчим, тобто проведемо, да, і з начальником того відділу, в якому ми розслідуємося. І ми перевіримо всі ті моменти, які по цьому головному производству, скажімо так, вас, як потерпевшого, як учасника процесу, не устраивают. Хорошо? Вам удобно буде сьогодні? Того ж дня Олег зустрічається в цьому кабінеті зі слідчим його керівником, який перекваліфікував замах на вбивство на тілесні ушкодження. На жодне питання вони не змогли дати внятної відповіді. Цих питань було дуже багато. Це продовжилось приблизно годину. Справу перекваліфіковують знову на замах на вбивство. А начальника відділу вбивств слідчого управління Києва Руслана Могильного звільнено. Півовар Олександр Вікторович взяв це провадження під свій особистий контроль. Олег щиро дякує учасникам акції за перемогу. Всім щиро дякую. Дуже допомогли активісти стоп-корупції. Будемо сподіватися, що це провадження закінчиться в суді. Будинок звели коштом скляного заводу, кажуть місцеві мешканці, а жити там мали його працівники. Вселився голова правління. Угу. Потім часом. Вселився, а потім через якийсь місяць, два-три, приватизував його, все. Голова Рокитнянської райради Григорій Мініч чинив всіляке перепони розслідування стоп-корупції. Ось його люди перекривають дорогу журналістам. А хто ви будете? Ми знімаємо вулицю. Вулиця приватизована? Ні, приватизована. Ви побачили, якщо я тут ходжу, приватні. Це заборонено? Почекайте. А я заблокую вам виїзд і стойте тут. А ось він сам душить в обіймах журналістку. Це ненормально, це 90-ті. Це нормально, це ні. Це ненормально. Зараз хуже, ніж 90-ті. Утім, свавільник покарання не уникнув. Після розслідування стоп-корупції отримав звільнення і вже 3 кримінальні справи. З результатами зібраної нами доказової бази щодо злочинних діянь екс-голови Рокитнівської районної ради Мініча Григорія Івановича було порушено вже 3 кримінальних провадження. А даному кримінальному провадженню передувало ще 2. Перше – за перешкоджання професійній діяльності журналіста, і друге – за привласнення та розтрату майна, котре було вчинено шляхом зловживання службовим становищем. Кримінальне провадження щодо зловживання владою або службовим становищем відкрили в управлінні Нацполіції у Рівненській області. Терпець вже вирвався в цієї сквири. Хватить. Ми дурні на Майдані, на Київ їздимо, нам треба тут було робити. Друга в Радіївка назріває на Київщині. У сквирі в одному з кафе власник закладу вбив відвідувача. Ця трагедія викликала суспільний резонанс. Люди готові вдатись до самосуду. Його заграти, а остальних із району взагалі викликали. На зустріч з забуреними мешканцями сквири приїхали міський голова, начальник місцевої поліції та прокурор району. Працювали всі обставини, він затриманий, все. Ні, а що кафе працювало? А яке працювало? Ми працювали. Кафе працювало, люди всередині пили чай, кав. Ніхто там не пив чай. Пили. Але сквиров задержан, проводяться слідчі дії. Активісти стоп-корупції вгамували людей та склали список вимог. Перше, ваше право – це бути присутніми на усіх заходах, яка буде проводити поліція, прокуратура і суд. Давайте зараз проголосуємо, хто за те, щоб сьогодні вже поліція вжила заходів для того, щоб посадити оцього… Я не знаю, як його назвати. Кому ще треба протокол?
Саму суду вдалося уникнути, а влада і правоохоронці обіцяють якнайшвидше покарати сквирського вбивцю.